Наближаємо перемогу разом. Захід під такою назвою відбувся в Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва. Його приурочили до Міжнародного дня молоді, який відзначають 12 серпня. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів. Я намалював прапор України в сердечку. Я теж. Я малюю. А також дітвора виготовляла синьо-жовтих ангелів. Усе для наших захисників у найгарячіших точках. Тим часом у сусідньому залі спілкується молодь про те, як розвивати та розбудовувати державу. Повноцінне вторгнення російських військ, на жаль, змінило ситуацію. Багато мрій молодих людей було перекреслено, їхні плани змінені. Ми запросили їх сюди, наших активістів, юних волонтерів, щоб вони розповіли, як вони на своєму місці кожен наближає перемогу. Поділитися досвідом з молодими людьми прийшла й депутат обласної ради Наталія Чаплинська. Найголовніше – це віра в те, що рано чи пізно війна закінчується. І має закінчитись вона перемогою, це однозначно. А коли відбудеться перемога, тоді треба буде відбудовувати наше життя і ставити все на свої місця. І тому знання, а де знання черпаються? Знання черпаються з книги. Знання, навики для того, щоб дійсно зробити нашу державу українську процвітаючою. Ще один спікер Сергій Демчук розповідає, на фронті отримав поранення, тому зараз на лікуванні. Попри це прийшов поговорити із молоддю, бо вона, переконаний, має знати основи самозахисту. Людина, яка вже має, якій виповнилося хоча б 21 рік, зобов'язана вже вміти користуватися зброєю, а до цього має бути певний етап підготовки. Знову ж таки, цей формат, це камінь в город системи освіти. Тобто загружати людей, які готуються до ЗНО і до вступу в військову підготовку, є дуже немудро і неправильно. Найкраще дитина сприймає, шостий, сьомий, восьмий клас. Тобто військову підготовку для дітей, взагалі для молоді, пора починати хоча б з шостого класу. Учасники заходу стверджують, перемога буде за нами, і вони зроблять усе можливе, аби її наблизити.